Скажи мені, будь ласка, ми зачепили тему Федорова, Сирського, конфлікт між Сирським і Федоровим. Це конфлікт між візіями дійсно, як каже Зеленський, і тоді він підтримав візію Сирського? Чи це конфлікт глибше за контроль, за фінанси, за владу, за все інше? І окрім того, як ви не ставились до Сирського або до Федорова, у кожного з них було своє бачення того, як далі рухатись. Який рух далі? І особливо, от дивись, я тобі можу сказати, Федоров ніколи не запитував дійсно Зеленського про будинок в династії. Федоров підписав санкції по мені по команді Зеленського. Федоров дійсно, був повністю під Зеленським. Не допомогло. І це, до речі, не просто мінус. От я особисто можу тобі сказати, він як мінімум запустив процеси, погано запустив, через постанову Кабміна. Я про реформи в ЗСУ. Не через закони, ми це розуміємо. Але він хоч спробував. І яка вирогідність того, що зараз ці реформи поставлять на паузу, чи яка вирогідність, що їх будуть реалізовувати далі? Бо я казав, зміна міністра, зміна Кабміна – це майже гарантовано перезавантаження всієї цієї історії. І, скоріш за все, все, що було, там контракти, підписані умови, все інше, це ж не закон, це була постанова Кабміна. Все піде у відбій. Що чекати далі? Сирський, відверто не дуже популярний серед українців і не дуже популярний серед військових. Він побачив це. Як буде реагувати Зеленський? Бо мені відомо, що вже шукають військового, лояльного військового, в якого б не було амбіцій і який би був популярний. Такого майже не можна. Це неможливо. Тут або перше, або друге. То чого чекати далі? І оцей конфлікт. Чому Зеленський не втрутився? Він же міг погасити, але він стояв навіть не над ним, а збоку. Тому що це його стандартна поведінка. Так він керує процесами, і він міг... Так, але це ж неефективно. Тебе це дивує? Він міг цю ситуацію розрулити ще задовго до її виходу в кульмінаційну фазу. Це ж все тривало достатньо довго. І все це є наслідком тієї управлінської культури, яка задана Зеленським, яка успадкована від попередників. Вона не авторство Зеленського, але яка примножена і доведена до ще більшої своєї, не знаю, концентрованості, мабуть, ледь не еталонності ним, в якій фактично просто рішення не приймаються. Які ситуації на неї звертають увагу і вирішують тільки в момент, коли вже півень в одне місце смажений дзьобнув. І тут це дійшло вже до глибокої кризи. І тільки тоді реагують. І реагують зараз в авральному порядку антикризовому. Раз, говорячи про реформи в армії. Зараз ми в ситуації, коли точно це стане на паузу. На наскільки довгу паузу – невідомо. І куди рухатиметься далі – також невідомо. Це залежить від того, як ця ситуація розвинеться. Потреба в реформуванні збільшилася, і після цього всього збільшиться. Але чи збільшиться готовність і здатність робити цю реформу – велике питання. Знову ж таки, ще ситуація не розрішилася, і ще невідомо, хто де опиниться. Тому я поки що сказав би, що ми вигальмовуємось і доходимо до паузи перед тим, як або ми дуже сильно натиснемо газ з розумінням того, що неможливо, або ми заглохнемо просто. І в такому випадку прийдеться починати ледь не спочатку. Третій момент. З приводу Сирського. Федоров, виступивши, він перетворив... Не Федоров, правильно? Федоров. Да. А в нього все-таки українською. Федоров, виступаючи, відповідаючи саме таким чином, б'ючи прямою наводкою по Сирському, він фактично помстився і контратакував Сирського за те, що той збивав Федорова. І я не уявляю собі,
як за нинішніх умов зберігти Сирського на його посаді. І я думаю, що Зеленський чудово розуміє, що для нього це вкрай буде складно, токсично і майже неможливо зберігти вдовго. Короткостроково уявляю собі. І думаю, що короткостроково Сирський може залишатися при своїй посаді. Але Федоров перетворив Сирського в кульгаву качку. Причому привселюдно перед всім чесним народом зламав йому лапи і відірвав крила. І, відповідно, наразі, що би не відповідали б у Сирського, як би не діяли би, але починаючи від зовнішнього контуру військового, мається на увазі середовище цивільних, він явно буде не просто негативним персонажем, а ще і винним в усій цій ситуації. Так і всередині армії він стає тим, хто стояв на заваді змінам, і для частини навіть тих, хто на нього був орієнтований, тих, хто так само не хоче змін, тих, хто так само хоче мати там схематози для розпілів і все інше, кого влаштовує нинішня ситуація, він перестає бути ефективним дахом, прикриттям. І тому почнуться напруження і демонстрації нелояльності і всередині самої вертикалі, яка орієнтована була на нього. Тому і з точки зору управлінської динаміки, і з точки зору політичного процесу, і з точки зору внутрішньогрупової динаміки управлінської всередині команди влади, Сирський наразі ставатиме і ставатиме ще більше проблемою і викликом для Зеленського. Як він з цього буде виходити? Ну, тут ми вже побачимо. Я все ж таки схильний вважати, що Зеленський зараз під тиском знімати Сирського не стане, але він вже шукає заміну і хто буде замість. Бо занадто токсичний актив для нього тепер в результаті. Як і було сказано, що депутатами від «Слуг», що на зустрічі з Зеленським ті сказав, по-хорошому треба обох знімати в цій ситуації, але не може зараз зняти військового командуючого в умовах, коли Росія готується до осіннього ривка. І, відповідно, тому знімають тільки Федорова. Я думаю, що таки Зеленському зараз прийдеться знімати обох. Хоча, знову ж таки, для мене вся ця ситуація, вона не про Сирського і не про Федорова. Вона про хронічні проблеми всередині влади, які ігнорували, які вилазили, і ось вони вилізли тепер вже в тому середовищі, де просто не те, що ігнорувати не можна, а де загроза існуванню. Друге, це про морально-етичний розлам, який накопичувався і збільшувався всередині влади, і, відповідно, він мав вирватися. І те, що ця революція етична зародилася зсередини влади, це є наслідок ігнорування стуку зовні по підводному човну, що, хлопці, треба розпаюватися, треба взагалі-то починати комунікувати з зовнішнім світом. Бо цей підводний човен, він знаходився всередині більшого підводного човна. І всі інші ходять, кажуть, так ми в одному підводному човні. Кажуть, ні, у нас окремий свій. Ну, так він же ж також на дно піде разом з усіма. І тому це бунт, він зародився зсередини, і Зеленський сам його народив, фактично. І третій момент – це пов'язаний з політичним контуром цього всього, тому що Федорів наразі так, як розвивається вся ситуація, він реально стартанув політику, і він буде політичним фактором. Ні, якщо сам не захоче, просто візьме і піде від софітів. Але про це нічого не говорить, тим паче скоординовані кампанії зараз по медіа, і, зокрема, по закордонним медіа, їх складно не помітити. Всі, хто знають, як працюють, занадто видно. Причому я розумію, що це робиться спеціально, щоб було видно. Це наразі в команді Федорова розчехлили артилерію і вирішили дати попереджувальний залп, продемонструвати, що те, що вони цього не робили, це не означає, що вони не здатні і не вміють цього робити. Це означало, що вони... роблено для того, щоб не отримати підозру, про яку почали говорити в політичних кругах, що для того, щоб діти, уйміть вашу мать. А тут для того, щоб не отримати підозру від СБУ чи від когось ще, щоб не отримати переслідування, або кажуть, щоб повістку не отримати, от дали попередній залп. Тут я погоджуюсь з тобою. Бо те, що Володимир Олександрович любить мстити всім, хто виходить гучно, а Федоров вийшов гучно, не мовчки, не тихо. Всі знають. І про те, що дана команда, теж знають. То ми зараз спостерігаємо, якби
хід на випередження. Враховуючи, що вирішили поєднати приємне з корисним, перекинувши Хмару на Міністерство оборони, а Поклада підняти на виконуючого обов'язків голови Почекаємо, поговоримо про це. окей, то я би не виключав би подібного варіанту. Про нього поговорюють кулуарно. Ти абсолютно правий. І артилерійський залп наразі він, зокрема, носить характер і демонстрації сили для того, щоб не було бажання займатися подібним. Але як народився Мадяр як політик? З команди Орбана, будучи одним з найбільш лояльним, якого фактично Орбан зрадив. Як народжувалося в українській політиці ціла низка лідерів? Юрій Луценко, який в тебе в ефірах часто буває, звідки починав і яким чином? Згадаємо Мороза, всіх інших. А як Яценюк з'явився? Згадаємо Юля і потім. Як зазвичай народжується поява таких політичних постатей? От саме таким чином, яким ми наразі це спостерігаємо. Тільки в цьому випадку це дуже красиво відбувається. Це прям дуже майстерно відбувається. Я думаю, що навіть ті, про кого я казав, а ще можу пару десятків людей докинути, вони би заздрили би такому старту і такій красивій появі, бо в них таких умов і таких можливостей тоді не створювалося. І наразі саме в руках Зеленського визначення подальшої траєкторії. Це залежить від його руху і від того, як ця ситуація буде розрулюватися. Якщо підуть на переламування, то отримає собі супротив і в улиці, і сам створить наступника, тільки буде один нюанс. А якщо ні, то тоді є різні варіанти виходу з ситуації, в тому числі фіксації негативу і можливості навіть виходу в певну позитивну конструкцію. Принаймні, я бачу, і вчора в себе в стрімі я дуже делікатно, не вдаючись в деталі, одну з таких конструкцій озвучив, яка могла би бути, в якій президент каже: визнаю, розділяємо відповідальність, рухаємося далі, давайте всі разом. І я певен, що значна частина суспільства навпаки навіть би в цій ситуації підняли би свій рівень лояльності до Зеленського. Тому що це було б великим здивуванням і було б не характерно нинішньому Зеленському, але б нагадало би про Зеленського, яким він був раніше. Але це виклик для самого Зеленського. Тому я і розпочав з такого довгого вступу про те, що це етичний водорозлам всередині самої команди Зеленського колективного, але і всередині безпосередньо Зеленського як особистості. Бо це зараз про нього, про відповідь на питання: хто ти? Ти скоріше Федоров, чи ти скоріше Сирський? Мені здається, він вже відповів.